Вітаю! З вами програма «Шах і мат», я її ведуча Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про українську політику та політиків. З нами у студії експерт зі стратегічних комунікацій Юрій Богданов. Вітаю вас! Доброго дня! По-перше, хочеться у вас запитати. Володимир Зеленський вже півроку на посту президента, але його рейтинг наразі дуже стрімко падає. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано і взагалі, що буде далі? Ви знаєте, головна проблема пана Зеленського, так як і пана Порошенка, як і пана Януковича, як і Ющенка, в тому, що вони усі приходили до влади на очікуванні дива. У дива там зростання благополуччя, дива завершення війни або дива зробимо Україну великою знову. Гарних заробітних плат, так? Ну, курсу долару. Зарплата, тарифи, курс долару – це все мало змінитися. Або збільшитися, або зменшитися. Проблема диву в тому, що вони не трапляються. Див не існує. Диво буває тільки у казках або у серіалах. Тому, власне, падіння рейтингу на 20% – це свідчення того, що люди… Вони не розчаровані діями президента. Вони просто очікували більшого. І тому, коли післявиборча ейфорія спадає, звісно, і падає рейтинг. Тому що буде далі, це вже питання, власне, до самого Зеленського, тому що в нього є два варіанти поведінки. Перший варіант поведінки – це робити реформи, вони теж будуть непопулярними, і рейтинг буде падати ще більше, але якщо реформи провести правильно, якщо не домовлятися з Росією, а відстоювати український суверенітет, то з часом, можливо, за рахунок економічного росту рейтинг буде зростати, тому що люди будуть жити краще. Другий варіант – це не робити реформ, це домовлятися з Росією, тоді рейтинг буде і далі падати, і так, без шансів вже повернутися назад. Тому питання, що робити Зеленському, щоб зупинити падіння рейтингу, це, власне, питання, скоріше, філософське. Тому що від нього очікували дива, дива не трапилося і не могло трапитися, тому рейтинг буде падати. І будь-які його кроки, вони можуть бути або короткостроковими. Він може почати саджати корупціонерів, вигаданих чи реальних. Він може почати спроби відповідати очікуванням виборців. Але він не зможе цього зробити, тому що виборці очікують всього і відразу. Тому, власне, або він обирає довгостроковий шлях, і рейтинг буде короткостроково все одно знижуватися, або довгостроковий, або короткостроковий шлях, і він буде падати ще стрімкіше, тому що людям не потрібна посадка корупціонерів, насправді. Людям навіть не потрібне завершення війни. Людям потрібне покращення життя вже сьогодні, як казав їм Віктор Федорович. А через те, що покращення життя вже сьогодні не відбудеться, тому що для цього потрібні фундаментальні економічні перетворення, то і рейтинг буде далі знижуватися. Згодна. Реформи неможливо зробити сьогодні. Реформи потрібно почати. Вони мають проходити поступово, фундаментально, всупереч інтересам олігархів, всупереч інтересам багатьох, короткострокових багатьох громадян. Тому що громадяни вважають, що ринок землі – це зло. Але це не є зло. Ринок землі – це довгострокове благо. Але громадян переконали, що ринок землі – це погано. Вони 25 років в це вірять. І те, що уряд Гончарука та, власне, сам Зеленський зараз роблять кроки до земельної реформи, це велика їх перевага. Так, згодна перевага. Їх за це не будуть любити там завтра, але коли люди побачать там за 2-3 роки зростання аграрного сектору, покращення життя селян, вони забудуть, що це через земельну реформу. Вони навіть це не усвідомлять. Але, можливо, рейтинг повернеться, тому що люди будуть жити краще. І вони будуть це пов'язувати, в тому числі, з владою. Але це питання, власне, до самого президента. Якщо він захоче довгострокового успіху для країни і для себе у політиці, він піде на непопулярні кроки. Тобто він не буде домовлятися з Росією, він буде проводити реформи. Але якщо він буде вірити і надалі, а це дуже велика помилка, що короткостроковими кроками можна досягти успіху, там, завершити війну, капітулювавши перед Росією, або посадивши опонентів, або підвищити там завтра пенсії, отримати ще більш дефіцитний бюджет, рейтинг не зросте, а проблемки не буде більше. Власне, все, що буде далі відбуватися, це його власний вибір. Тоді як оцінюєте комунікацію президента з українським народом?
Знаєте, проблема комунікації президента з народом полягає в тому, що пан Зеленський, його оточення з кварталу, там пан Шефер чи пан Єрмак, чи будь-хто інший з його команди, вони звикли комунікувати як шоу-бізнес. Шоу-бізнес заснований на вау-ефекті. Тобто вони беруть один певний інформаційний привід, вони його роздувають і рекламують. Проблема комунікації зараз полягає в тому, що вони мають перейти від креативної комунікації, тобто від створення певного приводу інформаційного, до реакції на події. Тому що реагувати доводиться на сотні подій, на сотні дій. Коли там пан Коломойський щось говорить, вони мають реагувати на його комунікацію, тому що їх з ним пов'язують. І виборець з ними їх пов'язує, і політичний бомонд, і міжнародні партнери. А вони поки що, на жаль, не навчилися комунікувати саме реактивно. Вони вміють креативити, в них непогано виходить шоу з покаранням депутатів або суддів. Це непогане шоу, але є одна проблема. Коли ти маєш реагувати на 100 інформаційних привідів на день, ти не можеш тримати некомпетентного прес-секретаря. Ти не можеш триматися тільки за старі звички часів кварталу. Ти маєш спиратися на гарну антикризову комунікацію. А все, що зараз комунікує влада, воно настільки провальне, що вони роблять правильні кроки. Вони приймають закон про концесію, але вони його не комунікують. Вони приймають земельну реформу, але вони її погано комунікують. Вони починають робити кроки у трудовому законодавстві, правильні кроки. Вони їх не комунікують. Але кожна кризова ситуація, суперечливі перемовини з Путіним, або там перемовини по газовому питанню. Ці комунікації всі провальні, і влада отримує великий негатив саме через те, що погано комунікує. Це, власне, до смішного. Вони повторюють повністю помилки Петра Олексійовича на посаді президента. Тобто вони провалюють комунікацію з українським суспільством, тому що вони нічого не можуть пояснити. І зараз будуть... Хоча вони бачать наслідки такої комунікації. Знаєте, Петра Порошенка. Це ефект Даніка Крюгера. Вони розуміють, що вони некомпетентні, або не можуть цього визнати, або їм вистачає розуму усвідомити некомпетентність, або неспроможність, але не вистачає розуму її подолати, або бажання подолати. Ну, на прикладі, зараз буде 9 грудня, перемовини у нормандському форматі у Парижі. Але є велика проблема. Ці перемовини закінчаться або новими деклараціями, які не матимуть наслідків, або взагалі нічим, скоріше за все. Тобто там не буде здачі національних інтересів або прориву до миру, не буде, тому що це дуже важкий процес насправді. Але я впевнений, що в разі, якщо буде провальна комунікація, якщо росіяни першими скомунікують, або опозиція першою скомунікує в Україні, так скоріше все і буде, вони зроблять той акцент, який максимально вигідний Росії чи опозиції, неважливо, і на вигідній владі. І це буде сприяти подальшій радикалізації і накалюванню цього процесу. А дестабілізація зараз нікому не вигідна насправді. Ну, Україні довгостроково не вигідна дестабілізація. І тому може виникти ситуація, при котрій зради не буде, але інформаційні наслідки будуть такими, що ми отримаємо ще величезні акції протесту, ніж були у жовтні. І що робити потім з цим? Ну, це ще більш складна комунікація, попереду Новий рік, там в нас звичка робити майдани на Новий рік, і я взагалі, ну, цього не можна зараз виключати саме через те, що комунікація носить досить дивний характер. Тобто таке враження, що влада сама себе заганяє в кут поганою комунікацією. Тому нічого, крім критики, на жаль, я сказати про це не можу на сьогодні. На жаль. Тоді ми заговорили про ринок землі, так? Так. Як ви вважаєте, на яких умовах відкриється ринок землі і чого чекати від цього? На сьогодні реформа почалася. Можна критикувати уряд чи президента за те, що там реформа не досконала, але давайте визнаємо, 28 років ніхто нічого взагалі не робив. І попередній уряд, попередня влада зараз критикує уряд Зеленського за недосконалий закон, але вони мали 5 років, вони ніякого закону не розробили, на жаль. Вони нічого не зробили взагалі в цьому питанні. Цей закон є вимушеним. Я впевнений, що
і президент, і багато хто з задоволенням ще відкладали це складне питання. Але наразі від відкриття ринку землі залежить співробітництво України з усіма міжнародними донорами та інвесторами. Власне, Україні зараз немає інших ресурсів чи іншої сировини іншого ринку, крім аграрного, де ми могли б більш-менш швидко прискорити економіку за рахунок капіталізації цього активу. Тому що, на жаль, українська земля дуже недокапіталізована. Тому що там, де немає власника, де немає сильного власника, який має гроші, немає інвестування в актив. Українська земля орендарями землі сприймається як ресурс, який вони сьогодні контролюють, а завтра можуть не контролювати. Тому ніхто не інвестує в землю, ніхто не інвестує у капіталізацію землі, у складну техніку, у багато чого іншого. Тобто у нас немає багаторічних насаджень, там, у садів чи виноградників, їх дуже небагато, точніше. Саме через те, що люди не хочуть інвестувати у довгострокові активи. Тому земля – це один з потенційних локомотивів економіки, це один з потенційних локомотивів розвитку переробної галузі, тому що у нас аграрний сектор зараз чисто сировинний. Ми розуміємо, що наявність ринку землі, наявність цього активу, який можна використовувати для отримання кредитів або інвестицій, дозволяє інвестувати більше активів, власне, у аграрний сектор. І тому ринок землі на будь-яких умовах – це краще, ніж його відсутність. Але якщо ми все ж таки подолаємо радянські забобони. Забобони, стереотипи, які в нашого народу, їх дуже багато, особливо щодо землі. Вони нав'язані насправді. Вони нав'язані інформаційною компанією проти ринку землі, який був невигідний деяким великим гравцям цього ринку. Але забобони не стільки навіть про ринок землі, стільки про там, наявність іноземців тут. Іноземці так можуть більше інвестувати і можуть дорожче купити. Тому що ми розуміємо, що якщо ринок буде закритим для іноземців, то ціна буде на 1000 доларів менше. Якщо ми можемо при іноземцях очікувати на ціну 3,5–4 тисячі доларів за гектар в середньому, то без іноземців це може бути і 2 тисячі доларів. Тобто ми розуміємо, що така ситуація вигідніша великим нашим гравцям, але не вигідна українському селянину. Тому що потрібно розуміти, не обов'язково продавати землю. Земля, що є товаром, буде коштувати більше навіть у оренді, тому що оренда зросте для тих, хто володіє землею. Тому що Україна – це унікальна насправді країна, де рентабельність переробки, тобто створення додаткового продукту, там, муки чи там, макаронів, не знаю, консервованих овочів, сушених грибів, менша рентабельність, ніж вирощування. Це взагалі нонсенс. Тобто у великих агрохолдингів взагалі немає потреби щось переробляти. У нас більшу частину переробки в середній Україні роблять великі іноземні компанії. Там, ну, мало хто акцентує, така там, відома марка, це не реклама, Торчин. Вона вже дуже багато років належить компанії Nestle. Чи є великі гравці, там компанія Kraft Foods, чи інші великі переробники, які, власне, працюють на внутрішній ринок, вони викуповують у агрохолдингів продукцію, тому що вони працюють на внутрішній ринок. А якщо буде ринок землі, то буде більше стимулів працювати на переробку і на збільшення добавленої вартості, власне, українського експорту аграрного. Тому ринок землі дуже потрібен. І він потрібен українському селу саме. Але українське село, на жаль, не розуміє. Ви знаєте, дуже питання в тому, що українське село частково не розуміє. Серед власників паїв кількість прихильників і кількість супротивників ринку землі приблизно однакова. Навіть останні роки більше прихильників. Проти ринку землі виступають ті, хто землі не має. Це ж парадокс української дійсності. Тобто люди не мають землі, вони не мають свого паю. Вони чомусь вірять, що якщо буде ринок землі сільхозпризначення, тому що вся інша земля вже продається, тільки сільська не може продаватися. Але вони вірять, що коли буде ринок, їх будівлю, де вони живуть у квартирі в місті, викупить якийсь іноземець і змусить їх звідти поїхати. І ці стереотипи, ці міфи надають створити нормальний ринок землі, власне. Тому що хоча більшості супротивників ринку землі це питання взагалі не обходить. Так, але в Україні є
багато проблем таких, так, проблемних питань. І одна з них – це якість води нашої, питної води, так, яку не можна з кранів пити, звісно. І чому влада не береться за вирішення таких фундаментальних проблем? А це складно. Ви знаєте, проблема води, вона дуже пов'язана з проблемою землі. Тому що Україна має два багатства, які досить ексклюзивні для світу 21 століття. Це земля. У нас більше 450 тисяч гектарів аграрної землі. І в нас величезні поклади підземної води. Але ми примудряємося відсутністю нормального ринку і там знищувати ці ресурси. Тому що вода – це питання ексклюзивного ресурсу 21 століття. Наша країна має багато води, насправді багато води. Але чому вона не, чому її не отримують мешканці міст? Ну, дуже просто, тому що це корупційна схема. Тому що наявність ринку питної води з кранів – це підрив дуже багатьох комунальних схем, наприклад. Тому що, насправді, я якось писав у статті недавно, що нас замість того, щоб вирішити питання доступу до води, вирішують питання доступу до інтернету, яка вже давно вирішена в нашій країні. І, власне, до речі, вода, вона ж є ексклюзивним ресурсом, навіть коли горло пересохло, вам нічого не може, крім води. Так, дійсно. Обичаюся. Ну, ви повинні розуміти, що фундаментальні проблеми, вони складні, мабуть. Вони потребують, їх дуже важко капіталізувати у електоральному сенсі цього слова. Тому що ринок землі, повернусь до землі, потім повернусь до вашого питання. Ринок землі – це те, на чому можна спекулювати. А на тому, щоб у вас була гарна вода у крані, ну, українці взагалі дуже своєтипні уявлення про екологію. Дуже багато людей п'ють воду з кранів. Спокійно. Їм взагалі не цікавить, що труби, по яких біжить ця вода, вони надзвичайно брудні. Або що комунальні підприємства крадуть 70% прибутку цих водопостачальних компаній. Або що 90% води взагалі витікає з труби, тому що вона вся у дірках. Тому, власне, фундаментальні проблеми – це вода, це, знову ж таки, земельна реформа, це забруднення повітря, це безпека міст, безпека руху автотранспортом, тому що люди нас водять як якісь божевільні дуже часто. Ці питання, вони не будуть популярними, але їх фундаментальні… Хоча вони важливі. Це питання усвідомлення людей. Тому що люди усвідомлюють проблему водіння, коли якийсь умовний мажор збиває 5 людей. Тоді вони згадують, о, є проблема така. Або коли вони самі трапляють до аварії. Вони згадують про питання питної води, коли вони отруюються цією водою. Або коли діти масово отруюються брудною питною водою. Проблема українського суспільства в тому, що воно дуже егоїстичне справді. Більшість українців надзвичайно егоїстичні і вони сприймають, це непогано, це такий пережиток взросління, тому що наше суспільство, воно як підліток, і воно як підліток себе поводить, тобто дуже егоїстично, це нормально для підлітка. Але питання в тому, що обходять тільки власні проблеми, коли вони тебе особисто стосуються. Саме тому колективні проблеми. Проблема української армії не виникала доти не виникла загроза особисто українцям. Тому що багато українців, крім там невеликої кількості волонтерів, вони там скидали по 5 гривень на армію не тому, що їм було шкода українських військових або через великий патріотизм, ні. А через те, що вони усвідомили особисту небезпеку. Особисту загрозу для кожного. Те ж саме стосується проблем води. Коли почнуться масові отруєння, тоді ця проблема буде актуальною. Коли почнеться там масовий прорив тепломереж, коли буде, як у Алчевську в 2005 році, коли опалення зникло у цілому місті через аварії, тоді усвідомлять, що є така проблема. Аварії на дорогах будуть усвідомлювати тоді, коли, не знаю, коли буде ще більше людей гинути там. Тобто українське суспільство поки що не подорослішало настільки, щоб усвідомлювати колективні проблеми з водою, з повітрям, з автомобілями чи з війною, як свої особисті, що їх особисто стосуються. І тільки тоді, коли українці, власне, почнуть сприймати спільне
як частину особистого, країна буде розвиватися. Тому що не може армія триматися на добровольцях і волонтерах. Армія – це є завдання усієї нації. Не може бути забезпечена якісна питна вода у окремому місті, коли люди не хочуть цього. У них немає цього запиту до влади. Немає запиту у мешканців Дніпра до влади зробити якісну питну воду. Є а яким запит. Чином повинні діяти мешканці Дніпра, якщо вони хочуть, щоб була питна вода чиста, якісна з кранів? Що робити? Дуже що яскравий як приклад діяти, це актуалізація питання. Тому що будь-яка комунікація потребує актуалізувати питання. Ну, можемо згадати ініціативу «Сейв Дніпро», коли люди підняли питання забруднення повітря при Дніпровської ТЕС, як актуальне для суспільства питання. І коли люди почали усвідомлювати, чи це те, що в них брудне повітря, вони отруюються і помирають раніше, тоді це питання стало суспільно важливим, люди почали формувати запит і владі прийшлося реагувати. З водою те саме. Поки ви не піднімаєте це питання у комунікації як важливе, поки ви не доводите, що брудна вода призводить до того, що люди раніше помирають від там, раку шлунку, наприклад. Я не медик, я не знаю, від чого, до яких конкретних наслідків приводить брудна вода. Але коли люди починають усвідомлювати цю проблему як частину особистого, вони починають діяти. І тоді формується суспільний запит, і тоді владі так чи інакше доводиться реагувати. Знову ж таки, питання води – це не дуже складне питання. Є багато механізмів їх вирішення. Концесії, довгострокові кредити, модернізації – це все можна вирішувати. Фільтри нові не так багато так, коштують. Так, кожен вирішує сам, як може. І в тому-то проблема, що поки люди не можуть сформувати суспільний запит на вирішення важкої проблеми, вони будуть особисто за власні кошти вирішувати проблему, яку має на їх податки вирішувати влада, чи держава, чи місцеве самоврядування, чи мер, чи голова ОТГ. Давайте поговоримо тоді про трохи інше, бо 21 листопада ми відзначили 6-ту річницю Революції Гідності. І як ви скажете, чи змінились відносини влади з українським народом? І... Знаєте, я скажу так, що змінилося? Ми сьогодні з вами йдемо дуже, здавалося б, дивною логікою. Тобто президент Нормандія, потім земельна реформа, потім проблема води та суспільного западу. І тут ми повертаємося до Революції Гідності. Це так. Має насправді очевидну логіку, яку багато хто не побачить. Тому що питання забезпечення якісної питної води – це така сама проблема поваги громадян до самих себе, як і питання політичного суверенітету нації. Насправді вони дуже пов'язані. Революція Гідності довела, що багато українців, що вийшли на Майдан, вони бажають демократичних свобод, вони бажають європейського майбутнього, вони бажають політичної незалежності країни від Росії хоча б. Але при цьому, на жаль, за 5 років, 6 років, що пройшли з Майдану, українське суспільство не усвідомило важливість громадянської позиції, масової, а не тільки під час Майданів. Тобто українське суспільство, на жаль, не усвідомило, що громадянинам потрібно бути кожен день, а не раз на 5-10 років, коли у нас трапляються Майдани. Тому що бути громадянином, коли вже гайки, коли вже Янукович здає вас Росії, це дуже добре. Бути громадянином, коли потрібно рятувати країну від Росії, і там рік-два, коли йде активна війна, допомагати армії, це дуже добре. Але бути громадянином кожен день, вимагати від місцевої влади, від депутату, від уряду, від себе поваги до держави та до громадян набагато складніше. І питання не в тому, що змінилися відносини держави та українця. Змінилися. Головне, що ми зрозуміли, що суспільний тиск діє на політиків та чиновників добре. Але психологія громадян і психологія чиновників не особливо трансформувалася. Так, Майдан дозволив опинитися у владі багатьом нормальним людям, які досі залишаються у владі. І рівень вимог до влади значно зріс в порівнянні з 2013 роком. Але в цілому українське суспільство тоді почало тільки свій шлях до більшої громадянськості, скажімо так. Тому що тільки дуже невелика кількість активістів чи громадян тисне на місцеву владу
по питаннях забруднення повітря, чистоти води, якості доріг, якості комунальних послуг, використання бюджету. Дуже велика кількість. Українці досі не є активними громадянами. Тобто майбутнє в активних громадянинах, в активістах, які будуть тиснути, які будуть... Знаєте, епоха тиску вже пройшла. Власне, вже буде майбутнє за активістами, які будуть братися та робити. Комунікація якісна. Перше, братися робити. Комунікувати в нас навчаться, коли навчаться багато робити. Ну, і на позиції там нашої команди в Дніпро-Одра, ми працювали тут 4 роки, і ми побудували більше 2000 об'єктів. Нам було що комунікувати. Коли зараз там наші наступники, умовно кажучи, нічого взагалі не роблять, тільки комунікують, які ми були погані, що ж, я можу вам тільки сказати, що у вас буде не дуже довге політичне майбутнє і, власне, майбутнє історичне, тому що вам нема чого продавати. Комунікації в нас вже більш-менш налагоджені на низовому рівні. Люди вже між собою спілкуються. Проблема в тому, що немає комунікації на високому рівні, немає довіри між публічними інституціями державними та публічними інституціями громадськими. І далі питання у тому, що, по-перше, нам потрібна довіра, нам потрібна революція гідності вже була, нам потрібна революція довіри, щоб українці навчилися довіряти один одному і не обманювати один одного. І друге, нам потрібна революція компетентності. Тому що у нас дуже мало спеціалістів, які дійсно вміють працювати і хочуть працювати на державу. І якщо український бізнес вже вимушений часто шукати шляхи допомоги державі в обхід держави, ну це дуже добре, коли там бізнес сплачує навчання директорів шкіл чи соціальні проекти, але бізнес платить податки, до речі, не низькі зовсім податки. І ще паралельно займається тим, що допомагає суспільству за власний кошт. Це добре. Благодійне – це добре. Але якість використання податків бізнесу чи громадян на приладі питної води, вона дуже низька. Тобто революція гідності запустила багато позитивних процесів. Проте подальше покращення країни потребує вже не революції насправді, потрібні наступні кроки, постійної роботи, а пропрацювати дуже складно. Власне, перемога Зеленського, вона про що свідчить? Що люди все ще очікують дива. І, до речі, всі його конкуренти насправді, і Порошенко, і Бойко, і Тимошенко, і Гриценко, і там Смєшко, прости господи, вони всі торгували дивом. Ніхто з них не торгував програмою розвитку, неважливо якої, соціалістичною, капіталістичною, там, не знаю, націоналістичною, будь-якою. Програми розвитку не було, було диво. Завтра я буду у владі, я зроблю вам от так от. Спасибі вам велике за цікаву розмову. А нагадаю, прошу, що в нашій студії був експерт з комунікацій, зі стратегічних комунікацій Юрій Богданов. До зустрічі. Дякую.